Бурштинському мосту вже близько 80 років. Понад 10 він у критичному аварійному стані. Місцеві жителі нарікають, коли по ньому їдуть автомобілі, він у прямому сенсі тріщить та труситься, тож пересуватися по ньому бояться навіть пішки. Селяни розповідають, найбільше бояться за дітей, адже через аварійний міст вони щодня повинні добиратися до школи. Мост у нас страшно в поганому стані сидить. Ми дітей возимо на таксійові в школу. Дітки ходили таксійом, ми їх возимо таксійом. Не такі ж ми багаті, а й мусимо возити. Ну хто пустить дитину таку, отаку дорогу? Труситься, то однозначно, що він труситься. Він небезпечний, він вже, я не знаю, як він видержує вже стільки років. І тієї повені, скільки вже було. Він один, що здержався так, що він ще стоїть. Тут дуже страшно ходити. Зимою тут, наприклад, сніг, ну як можуть діти ходити? А там машина. Нікося не никать на то. Селяни нарікають на бездіяльність місцевої влади і розповідають, власними силами намагаються оберегти аварійний міст від обвалення. Ми бастували на щодо дамби, бо дуже вивозили гравій з-під моста. Машинами, камйонами вивозили. Ми взяли з жінками 15 нас, перегородили дорогу. Голова села прийшов, нас обізвав, на нас не слухав, но внимання. А це аварійний міст. Дивіться, перила, всі ми казали голові, що перила вже знімають, ідуть такі молодяки, знаєте, хто не має випити, курити, ідуть. А він, то не в його компетенції. Поруч із старим аварійним мостом розташований новий, але безпечнішим його назвати важко. Він недобудований, тому повністю укритий арматурою і прогалинами. Однак, щоб вберегтися від наїзду автомобілів, пішоходи кажуть, змушені пересувати саме ним. Голова Тячівської РДА розповідає, добре знає про проблему і намагається робити все можливе для безпеки жителів району. Всі аварійні мости регулярно обстежують і латають найбільш небезпечні ділянки. У нас мости всі вже дуже в поганому стані, не тільки цей. Тересовий міст так само у нас поганий. Але давайте зробимо цей і потім поступово слідуючий, тому що ну, я розумію так, що це у нас міст на національній дорозі і наступне місце у Тересові, де треба обов'язково його робити. Мости були зроблені на початку, десь ще я навіть не знаю в яких роках, вони не розраховані на ті вантажоперевезення, які є сьогодні. І зато вони не витримують цієї нагрузки. Пан Василь додає, готовий поділитися й приємною новиною для селян. Будівництво нового мосту зовсім скоро продовжать. Для цього із бюджету виділили 26 мільйонів 200 тисяч гривень. Малий об'єм робіт було виконано і тепер тепер будуть виділені кошти і міст буде зроблений повністю. У Бурштинському мосту це займається служба автомобільних доріг в Закарпатській області. Вони оголосили тендер. Перший тендер не відбувся вже, і зараз готуються оголошувати повторний тендер. Люди у свою чергу сподіваються, що хоча б цього разу міст не тільки продовжать будувати, а й нарешті завершать. І аварійну споруду, яка стільки років тримала в напрузі все село, вдасться забути, мов страшний сон.